Круглий стіл, присвячений філантропії, який традиційно проходить у Давосі в рамках Всесвітнього економічного форуму, розпочали хвилиною мовчання за загиблими у мітингах українцями. Організатор круглого столу, український бізнесмен і філантроп Віктор Пінчук, зібрав на дискусію найвідоміших світових діячів політики, економіки, бізнесу та науки. Деталі зустрічі у репортажі Андрія Гетьмана. У Давосі вже всьоме пройшов круглий стіл з питань благодійності. На ньому говорили, навіщо заробляти гроші і як їх витрачати. Водночас тут, у Швейцарії, на Всесвітньому економічному форумі дискутують про глобальні проблеми. І захід почався з обговорення ситуації в Україні. На круглий стіл – ажіотаж. Світова еліта, бізнесмени, політики, громадські діячі. Організатор круглого столу Віктор Пінчук розпочав його з меседжем про ситуацію в Україні. Сьогодні у нас сьомий традиційний ланч з питань благодійності. Але я з України, я український бізнесмен, і в цю мить у моїй країні велика нестабільність. За всю нашу новітню історію жодна краплина крові не впала на наші вулиці. Але нині четверо чи п'ятеро людей вбиті. Я ніколи так не переймався моєю країною, майбутнє моєї країни, як нині. Тут ми маємо сотні людей із понад 50 країн і з 5 континентів. Я не хочу приносити політику сюди, але я попросив би вас розділити зі мною хвилину мовчання, протягом якої ми були подумками з українським народом і помолилися б за мирне розв'язання конфлікту, компроміс та возз'єднання. Про філантропію, яка вже змінює світ, говорили учасники. Нині головне завдання світових лідерів – ефективність. Лише чітке розуміння цілей та шляхів її реалізації призводить до успіху. Тому модератор круглого столу, колишній прем'єр Великобританії Тоні Блер, прагнув дізнатися досвід у творців відомих компаній, як ці знання можна використати у глобальних проблемах світу. Ми обговорюємо ефективні дії, як розв'язувати проблеми, які нині не вирішені. Найбагатша людина світу Білл Гейтс увесь свій час і статки нині витрачає на філантропічні програми. Успіх не забарився. Якщо ще століття тому помирала третина дітей до 5 років, нині цей показник – 5%. Філантропи підтримують і фінансують програми боротьби з малярією, освітні проекти. Головний висновок Білла Гейтса – насамперед потрібно людей навчити. Навіть якщо дати країнам, які потерпають від проблем, чарівну паличку, це може не допомогти. Як виявилося, я недооцінював роботу з кадрами. Можна дати багато грошей на вакцину проти малярії, але якщо правильно навчити персонал, це врятує більше життів. Нобелівський лауреат Мохамед Юнус прославився своїм соціально відповідальним бізнесом. Він каже, нині зусилля багатьох підприємців спрямовані лише на збільшення прибутків. І при цьому страждають мільйони людей. Мохамед Юнус пропонує знайти золоту середину між прагненням зробити в капіталізмі і суспільством загального добробуту в соціалізмі. Не треба гнатися за грошима як робот. Треба привнести людський фактор до бізнесу. Взяти зобов'язання не шкодити людям, планеті, не мати корупції, не мати ошуканства. Соціальна несправедливість шкодить бізнесу, вважає знаменитий підприємець Річард Бренсон. Тож великі компанії самі пропонують державі допомогу і говорять про важливість створення робочих місць та повагу прав людини. Слід об'єднати зусилля бізнесу, філантропів та держав. Бренсон каже, справжній бізнес починається з унікальної ідеї, яка потім змінює світ і стає необхідною багатьом людям. Виживає лише те підприємство, яким керує вмілий лідер. Відомий епатажністю Бренсон не втримався від жарту. Часто люди вибирають компанію, в якої є і моральні цінності, і яка ефективно працює. Їм це подобається, і в пабі вони кажуть друзям, як їм добре ведеться. І тоді до компанії тягнутимуться інші таланти. Може, за таким принципом має працювати уряд. Парламентарям я би платив набагато більше, але зменшив би їхню кількість. Комунікації змінили світ. Завдяки ним інформація поширюється миттєво. Саме тому для телекомунікаційних компаній важливо проводити соціальні проекти. Безпечність дітей в інтернеті, удалене навчання. Ми підтримуємо молодих спеціалістів і допомагаємо їм навчитися. Ми показуємо приклади екологічно чистого ведення бізнесу. Філантропія і соціально спрямований бізнес не замінює собою роботу держави, але завдяки своїм знанням та досвіду може надати ідеї і гроші на найважливіших і найпроблемніших ділянках у будь-якій точці світу. З Давоса Андрій Гетьман, Володимир Коваленко, Факти ICTV.